Зміна керівництва чи рейдерське захоплення. На центральному продуктовому ринку міста неочікувано з'явився новий власник. Тепер фірмою «Торговий сервіс» начебто керує Тамара Казанцева. Директором є Олександр Туяхов. Обидва вони з Донеччини. Аби роз'яснити ситуацію, їхні представники зібрали прес-конференцію. Кажуть, перереєстрація підприємства відбулася в рамках чинного законодавства, а договір про купівлю корпоративних прав на фірму був підписаний ще у серпні місяці. Підписували уповноважені сторони цей договір, і відповідно до норм чинного законодавства даний договір при здійсненні реєстраційних дій провірявся відповідними реєстраторами, які вносили зміни. З того, що мені відомо, договір підписував новий власник і відповідно колишній власник. Однак журналістам жодних документів, які б свідчили про право власності, не показали. В свою чергу представники засновника ТОВ «Торговий сервіс» Ігоря Халаменди заявили про рейдерське захоплення центрального продуктового ринку ще у п'ятницю, 25 жовтня. У повідомленні йшлось про те, що декілька їхніх працівників не виходять на зв'язок. Також викрали службовий автомобіль, а водія побили. Сам Халаменди в ефірі одного з центральних телеканалів заявив, свій бізнес він не продавав. Перереєстрацію зробили без його відома і згоди. Ми, коли почали виясняти з юристами в п'ятницю, що відбувалося, ми вияснили, що реєстратор Шилова переформувала фірму на гражданку, яка живе в Донецькій області, в селі Андреївка, на Казанцеву Тетяну, або на Казанцеву Тамару. Яким це образом відбувалося, я не можу вам сказати. Але я розумію, що це натуральний рейдерський захват фірми. Секретар-референт ТОВ «Торговий сервіс» Світлана Іванова запевняє, на їхніх співробітників чинять тиск, змушуючи працювати вже на нову адміністрацію. Починаючи з вихідних, ринковий збір йде повз бухгалтерію фірми. Стандартно контролер, він ходить кожен день і збирає гроші. Тобто ці кошти вони мають в деякий час, коли вони збирають, мають приносити бухгалтерію та врахувати. Ці кошти не попали вже з суботи в бухгалтерію. Тоді ми написали заяву знову. Тобто, розумієте, з суботи кошти всього ринку критого і цих нових всіх приміщень збирають шахраї собі в кишеню щодня. Колишнє керівництво ТОВ «Торговий сервіс» подало одразу декілька заяв до поліції. У телефонній розмові правоохоронці запевнили, наразі відкрито 3 кримінальні провадження. На даний час поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 1 та частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України, також за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство», а також по заволодінню автотранспорту відкрито кримінальне провадження за статтею 356 Кримінального кодексу України, це самоправство. На даний час тривають слідчі дії і допитують правоохоронці попередніх власників та теперішніх. Слідчі дії тривають. Саме вони і розставлять всі крапки у ситуації, яка склалася. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.